выходи! Москва, выходи! Путин нам не царь. Россия наша страна, и мы не позволим делать вид, как будто нас здесь вообще нет. Даже неожиданно не видеть моих... Если кто-то думает, что вот этими арестами, что вещью, конечно, неприятной, наш... Это еще одно доказательство абсолютной демотивированности процесса. От всей страны, от всей России. Мы обязательно упростим избирательное законодательство. Олексій Навальний, очевидно, він убитий Путіним, як і тисячі інших закатованих, замучених через одну цю істоту. Путіну все одно, хто загине, аби тільки він зберіг свої позиції. І саме тому він не має зберегти нічого. Путін все повинен програти, все повинен втратити і відповідати за скоєне.